Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі. Прийом заявок на пробне зовнішнє незалежне оцінювання завершився. На Дніпропетровщині участь у ньому братимуть понад 12 тисяч абітурієнтів. Більшість із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограда. Повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Під час пробного ЗНО учасники познайомляться з процедурою та перевірять свої знання. Нагадаємо, так звана репетиція тестування відбудеться 10 квітня. Учасники складатимуть іспит з одного з обраного предмету. Загалом їх 8 – українська мова та література, математика, історія України, географія, біологія, фізика, хімія та іноземна мова. За 4 роки українська стане обов'язковою мовою ЗНО, заявив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Зараз мову під час іспиту для вступу до вишів можна обирати. Це рішення послідовне і очікуване, адже з 1 вересня на українську перейшли школи. А після прийняття змін до закону про мову від 16 січня українською заговорили всі представники сфери обслуговування. А ще набули чинності норми мовного закону про рекламу в ЗМІ. Не більше як півроку. У 2021 році в Україні тимчасово змінили правила перебування громадян Білорусі. Про це повідомили в обласній міграційній службі. Причина – складна політична ситуація в республіці та карантинні обмеження. За постановою Кабміну, що ухвалили торік, до 31 грудня 2021 року на території нашої країни діятимуть обмеження для перебування білорусів. Спеціалісти відзначають, якщо є вагомі мотиви подовжити термін перебування в Україні, людина має звернутися до Державної міграційної служби. Громадяни Республіки Білорусі, які прибули в Україну на законній підставі, можуть тимчасово перебувати на її території не більше як 180 днів протягом 365 днів. Тобто обчислення дозволеного строку перебування необхідно здійснювати шляхом відрахування 365 днів назад від дати контролю. Дата контролю – це та дата, на яку необхідно саме розрахувати термін законного перебування. Локдаун був ліберальним і коротким, але він спрацював. Поширення ковідної інфекції в нашій країні вдалося призупинити. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. На тому, що ситуація трохи стабілізувалася, наголосив і президент України. Він зазначив, на відміну від інших країн, після зимових свят в нас обійшлося без спалахів інфекції. А під час посиленого карантину одужавших від коронавірусу було більше, аніж захворілих. Крім того, з майже 70 тисяч ковідних ліжок по Україні зараз вільні 70%. Ситуація є стабільною, контрольованою і не такою загрозливою, як навесні. Ми змогли у декілька разів зменшити кількість захворілих в порівнянні з періодом щоденних антирекордів. Вже в лютому почнеться вакцинація. Ми очікуємо, що незабаром в Україну надійде 1 мільйон доз вакцини. Вакцина якого виробництва прибуде до України, поки невідомо. Хоча президент сказав, препарат від відомого виробника. Однак, наприклад, китайській вакцині довіряють лише 6% українців. А найбільше вірять лікам для щеплення, виготовленим у США, Бельгії та Великобританії. Це дані національного опитування, яке провів Харківський інститут соціальних досліджень. Крім того, соціологи з'ясували, напередодні старту вакцинації у світі були готові робити щеплення від коронавірусу 40% українців. Щоправда, не готових було більше – понад 47%. Але поки, як неодноразово заявляли у МОЗ, вакцинуватися чи ні – справа добровільна. Нова програма медичних гарантій. З 1 квітня в Україні планують ввести додаткові пакети медпослуг. А ще МОЗ розробило національну стратегію контролю онкозахворювань до 2030 року. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. У межах програми медичних гарантій держава гарантує пацієнтам безоплатні послуги з діагностики та лікування онкологічних захворювань. У програмі 6 досліджень. Наразі онконедуги на 2-му місці в переліку причин смертності в Україні. На обліку зараз майже 1 мільйон пацієнтів. Щороку рак стає причиною смерті 80 тисяч українців. Також ми говоримо про підвищення відповідних тарифів. Якщо, наприклад, на послуги з хіміотерапевтичного лікування, як я вам вже казав, в нас була там близько 18 тисяч, 17 тисяч 843 гривні, то в цьому році ми хочемо встановити вже 25 тисяч 500 гривень.
29 гривень, і з відповідними коефіцієнтами. Коефіцієнти, які застосовуються для лікування дітей, для лікування дорослих. Доступніше та ближче до прихожан. На Дніпропетровщині працює храм, у якому службу правлять із сурдоперекладом. Інклюзивна церква працює при Центрі реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені Іоанна Кронштадтського. Один із тутешніх священиків володіє мовою жестів та допомагає людям із вадами слуху розуміти Слово Боже. Деталі в наступному сюжеті. Храму святого праведного Іоанна Кронштадтського в Підгородному всього рік, та коло прихожан шириться, бо тут подбали про людей з особливими потребами. До церкви можна заїхати на візку, а для людей з вадами слуху літургію перекладають мовою жестів. Атмосферу храму можна відчути інтуїтивно, але розуміння молитви дуже важливе. Отже, сурдоперекладом тим, хто не чує, комфортніше. Цього місяця ми вже провели 4 служби з сурдопереводом, ну, тобто, на яких присутствували люди з нарушенням слуха. В дальнейшем мы будем проводить такие службы каждое первое воскресенье месяца. Євген Бабенко емоційно і чітко мовою жестів намагається передати суть служби. Тішиться службі у супроводі сурдоперекладача пані Наталя. Жінка має вади слуху, тому радіє можливості зрозуміти Слово Боже. Раньше я приходила в храм без переводчика. И нету слуха, и непонятно было, что происходит. Там, как, там, например, помолиться за умершего человека. Я услышала, что есть переводчик рядом. И... стало легче, стало понимати. Храм працює при реабілітаційному центрі, який відкрито у грудні 2019 року. За рік роботи там проведено більше 200 курсів реабілітації. Працюють у центрі з дітками, хворими на ДЦП, які мають затримку психічного розвитку, аутизм та порушення функцій рухового апарату. Непрості діагнози, складний емоційний стан батьків. Отже, духовна підтримка дуже важлива. Анжеліка разом із 7-річним сином приїхала сюди із Запоріжжя. У нас в городе никакого лечения, реабилитации для ребенка нет. Вот мы узнали про этот центр, и первый раз мы в этом центре. В центре нам очень нравится. Современное оборудование. Прекрасні спеціалісти. Логопед-дефектолог, реабілітолог, педіатр, психолог та невролог працюють у центрі, аби допомогти маленьким пацієнтам покращити стан здоров'я та адаптуватися до життя. Це фізична реабілітація, психологічна реабілітація, сенсорна інтеграція діток. В основному центр розраховано на жителів Дніпропетровська, Дніпропетровської області, які приїжджають, але для іногородніх предусмотрені 2 кімнати, в яких вони можуть остановитися. Центр спеціалізується на реабілітації діток с инвалидностью. Это опорно-двигательный аппарат деток. В основном это детки с ДЦП. Различные неврологічні захворювання. Работаємо абсолютно зі всіми дітками. Наразі працівники реабілітаційного центру розвивають нові соціальні напрямки. Відкрито сенсорну кімнату, клас малювання, невдовзі викладатимуть комп'ютерну грамотність. Навіть планують відкрити власну пекарню, де навчатимуть випікати хліб. У такий спосіб діти з особливими потребами готують до самостійного життя. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 27 січня у Дніпрі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме цього дня у 1945 році війська Першого українського фронту звільнили найбільший нацистський табір смерті – Аушвіц-Біркенау, поблизу польського міста Освенцім. За підрахунками істориків, там загинули щонайменше 1 мільйон євреїв та понад 120 тисяч людей інших національностей. У Дніпрі до Дня пам'яті традиційно влаштовують просвітницькі заходи. Цьогоріч вони пройдуть як онлайн, так і офлайн. Зокрема, в Музеї пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Проведуть зум-конференцію, до якої можуть долучитися всі охочі. 27 січня безпосередньо ми традиційно проводимо в Музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні церемонію пам'яті, в якій, ну, знов-таки традиційно беруть участь керівники єврейської громади міста і області, головний рабин Шмуель Кам'янецький і голова єврейської громади Зелік Брес. До нас завжди приходять представники дипломатичного корпусу Німеччини, і цього року
другого разу буде генеральний консул Федеративної Республіки Німеччини у Донецьку, офіс у Дніпрі, доктор Штефан Кайль. Давай гроші і працюй спокійно. У Дніпрі затримали чоловіка, якого підозрюють у вимаганні грошей у приватного підприємця. За безперешкодне ведення бізнесу зловмисник та його поплічники хотіли отримувати щомісяця 20 тисяч гривень. Бізнесмен займався торгівлею в Петриківському районі. Спершу вимагачі психологічно тиснули на потерпілого, а далі почали погрожувати забрати майно. Факт вимагання коштів у бізнесмена поліцейські задокументували, а фігурантів затримали. Під час обшуку правоохоронці вилучили 3 пістолети. Пістолети з патронами – $450 та 7200 гривень. Вказаних осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За вчинені дії останнім загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Перша перемога. Футболісти спортивного клубу «Дніпро-1» перемогли у другому контрольному спарингу на тренувальному зборі у Туреччині. Із рахунком 2-0 дніпряни здолали опір сербського футбольного клубу «Чукарички». Обидва голи наші футболісти забили у першому таймі. Дублем відзначився форвард дніпровського клубу Артем Довбик. На 23-й хвилині матчу він влучним ударом відкрив рахунок, а перед перервою вдало реалізував пенальті. Наступний свій спаринг команда Ігоря Йовічевича проведе сьогодні. Суперником дніпрян стане ще один клуб із Сербії – «Інджія». Наразі це все, що встигаємо розповісти на цю мить. Та наша команда працює вже над вечірнім випуском новин. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!